Звернення Калузької міської ради до Кабінету міністрів України про сприяння виділення коштів з державного бюджету на запровадження еколого-геологічного моніторингу території Калузького гірничо-промислового району та оцінку ризиків надзвичайних ситуацій схвалили депутати в ході чергової сесії Калузької міської ради. У зв'язку із складною екологічною ситуацією на території Калузької міської територіальної громади, пов'язаною з просіданням земної поверхні над шахтами, пустотами відпрацьованих рудників, в яких протягом тривалого часу проводився видобуток калійних покладів, проведення моніторингу за станом навколишнього природного середовища має надзвичайно важливе значення з метою прогнозування і попередження негативних процесів та своєчасного прийняття управлінських рішень. На запит Калузької міської ради до управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської ОДА у 2021 році виділено кошти з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища в сумі 420 тисяч гривень. Однак цих коштів недостатньо для проведення повномасштабного дослідження, йдеться у зверненні. Крім того, відповідно до програми охорони навколишнього природного середовища Івано-Франківської області, яка діє до 2025 року, передбачено виконання заходу запровадження еколого-геологічного моніторингу території Калузького гірничо-промислового району та оцінка ризиків надзвичайних ситуацій на загальну суму понад 4 мільйони гривень, з яких на 2021 рік понад 2 мільйони гривень. Виконавця даного заходу визначено Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу, яким у січні 2021 року листом від 13.01.2021 року номер 25/114-3 подано запит до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України про виділення коштів з Державного фонду охорони навколишнього природного середовища. З метою недопущення виникнення надзвичайної ситуації та загрози для життя і здоров'я людей, житлові будинки яких розташовані у небезпечних зонах, депутати просять сприяння у виділенні коштів з державного бюджету України на виконання еколого-геологічного моніторингу для встановлення реального стану гірничого масиву та можливості прогнозу просідання земної поверхні. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телеканал «Раї».